Археологи працюють на Кам'янській Січі майже тиждень третій рік. Експедиція з Хортиці проводить археологічні розвідки на території Козацької Січі і Національного природного парку на Херсонщині. Спершу ми працювали на Січі. Там є ділянка зі смужкою берега, яка невдовзі повинна внаслідок ерозії зруйнуватися. Там ми нічого не виявили. Тобто та ділянка виявилася пустою. І ось ще один об'єкт, який ми вирішили в цьому році дослідити, це кам'яна закладка, яка по попереднім даним, ймовірно, може бути з київським похованням. Кераміка, ми знайшли уламки кераміки, металеві речі, які свідчать про те, що це, ймовірно, скіфа. Серед степу не може бути виходів каменю. Тобто я або сюди цей камінь принесла, або це виход скелі. Да. Якщо тут ми бачимо невеличкі каміння, то, скоріш за все, ці каміння сюди принесли люди. Да. Скоріше за все, ну, більш давній час. Це центральна закладка, от, яку ви зараз можете побачити. Це закладка безпосередньо над похованням, потім була зроблена, напевне, тризна, а вже зверху були насипані більш дрібні каміння. В складі експедиції, за словами Тетяни Шелеметьєвої, наукові співробітники Національного заповідника Хортиця та херсонські волонтери. В складі нашої експедиції також є кілька волонтерів. Я один з них. Я приїжджаю в подібні експедиції і допомагаю нашим професійним колегам в їх археологічній праці. Для мене це вже, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, 13-й такий виїзд, тобто з 2005 року, і лише 2 роки було таких, що я не допомагав, не волонтерів в той чи іншій експедиції. Ми розчищаємо кам'яну кладку, фіксуємо каміння, все це заміряємо, записуємо, потім ми ці каміння підіймаємо і заглиблюємось далі, далі, далі. Все це дуже така філігранна, ювелірна навіть, я б сказала, робота. Треба дуже акуратно працювати, щоб нічого не зіпсувати. Я завжди придивляюсь, питаю, тому що в мене досвіду не так багато, але тим не менш стараюсь. Паралельно з розкопками учасники експедиції реконструюють археологічний об'єкт, розказав Андрій Лопушинський. На території Національного парку був відкритий кромлех – давнє поховання з колом із каменів. За словами науковця, найвідоміший із таких об'єктів – Стоунхедж у Британії. Це початок реконструкції об'єкту, який був досліджений у минулому році. Це було поховання епохи бронзи. От воно було позначено вертикально стоячими каменями. Зараз ми просто їх розклали по містам, а вони повинні бути встановлені ще вертикально. Андрій Лопушинський говорить, що кромлех вдалося знайти за кам'яною плитою, яка лежала на поверхні. За його словами, після музеїфікації комплекс планують включити до екскурсійного маршруту. Кам'янська Січ як пам'ятка історії, поряд є Консулівське городище, пам'ятка археології, далі там є ще пам'ятка археології, 7-метровий курган, і між ними може бути пішохідний маршрут. І от на цьому маршруті якраз і знаходяться ці об'єкти, які ми досліджуємо були і в минулому році, і в цьому році. От, тобто це може бути такий от, якби, комплексний археологічний маршрут і різних епох, від козаччини до скіфів. Олена Ліщенко, В'ячеслав Ходос, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.